Доброго дня, з вами маркет вимірювальної техніки 7 Вольт. Сьогодні у нас на огляді віброметр ВМ6360. Прилад компактний, має гарну ергономіку та просте меню. Підключимо акселерометр до нашого приладу. Можемо вмикати прилад. Прилад вимірює частоту вібрації, зміщення вібраційне, частоту обертання, швидкість, прискорення. Та знову переходимо до зміщення. Сенсор має отакий вигляд. На ньому є можливість кріплення ключем. Всередині знаходиться різьба. До різьби можна під'єднати магнітний тримач або індентори. Гострий та не гострий. Продемонструємо роботу приладу за допомогою калібратора для віброметрів. Під'єднуємо калібратор до датчика. Дочекаємося, поки впадуть вібраційні хвилі, і запустимо наш калібратор. Даний генератор генерує зміщення 28 мікрометрів. Як бачимо на табло приладу, ми маємо приблизно таку величину. Перемкнемо на іншу величину. В описі до калібратора зазначено, що частота його роботи 159,2 Гц. Співпадає з точністю до десятих. Перемкнемо на інший параметр. Калібратор генерує коливання з швидкістю 10 мм за секунду. Наступним параметром є прискорення. Прискорення зазначене на генераторі 14,1 метра за секунду в квадраті. Прилад простий в керуванні, має кнопки наступного призначення. Кнопка функції – це зміна вимірювальної величини. Кнопка hold – утримання вимірювального значення на екрані. Фільтр – накладення цифрового фільтру на вимірювальний сигнал. Та є кнопка зміни одиниць вимірювання та гучності сигналу самого приладу. Опційно прилад може бути підключений до ПК за допомогою спеціального кабелю та програмного забезпечення, яке постачається разом з кабелем. В разі необхідності прилад може постачатися з сертифікатом метрологічного калібрування. Дякую вам за увагу. Придбати даний віброметр ви можете, перейшовши за посиланням, яке розташовано в описі під відео.